Лісова зелена красуня вже оселилась в центрі міста. Вистачає і охочих сфотографуватись біля головного атрибуту свята. А от діти залюбки позують біля сніговичків. Вже під час урочистого запалення вогнів на ялинці запрацює новорічний ярмарок, а поруч відкриють ковзанку. Та це ще не всі заходи, які запланували на День Святого Миколая. Трохи розширили діапазон, тому що оскільки об'єдналися із навколишніми населеними пунктами, запросили до участі і шкільні установи з Руського поля, Лазів, Округлої. Плануємо концертну програму за участю Діда Мороза «Снігуроньки». Оголосять під час свята і переможців конкурсу «Прикрась ялинку свого міста». Діти власноруч робили ялинкові іграшки. Найкраще відібрали та вже прикрасили ними святкове дерево. Я впевнена, що кожна дитина мріє внести свій якийсь посильний вклад у загальний розвиток міста нашого. А цим, що вони своїми руками виготовляють чудові ялинкові прикраси. Місцеві тішаться, кажуть, втячеві запанував справжній новорічний настрій. У мешканців міста Тячева настрій буде хороший. І в мене теж дуже хороший, дуже хороший. Я вже бачу, ялка дуже красива. Вже готові до святкувань і особливі діти області. Нині вони сюди прийшли, щоб побачити святкову ялинку та заспівати пісню про Миколая та Україну. Кожний рік у нас є миколаївські зустрічі, новорічні зустрічі, де всі особливі молоді люди, діти збираються у коморі. От сьогодні в нас зібралися Виноградівський дитячий будинок-інтернат і Парасолька. Ми робимо їм таке свято. Ну, це не свято, це от робимо яскравий день. Хай буде одна мить, одна хвилина, одна година, але це буде їхнє життя. Тим часом місцеві всіх вітають з наступаючими святами та діляться своїми побажаннями. Щоб на кінець настав мир, щоб не було війни, ну і, звичайно, всього-всього найкращого. Побажати, щоб Святий Миколай забрав і вирішив всі проблеми, у кого кожній є родині. Щоб Новий рік приніс нам мир, добробут, порозуміння. Бережімо один одного, любімо один одного, цінуємо один одного. Бо життя таке коротке і таке яскраве.